Пан Малецький найбідніший чи справа ж в іншому? Скільки витратили партії і кандидати на свою передвиборну агітацію? Ажіотаж на вакцини від грипу фіксують сьогодні аптечні мережі міста. Пропозиція суттєво перевищує попит про ринок праці та безробіття. Про чергову екскурсію малечі до чотирилапих з нашого спецсервісу. Про це і не тільки у випуску «Наш час». Вітаю! Понад 3 мільйона гривень витратили на агітацію кандидати на посаду міського голови та депутатів до Кременчуцької міської ради. Днями Кременчуцька ТВК оприлюднила фінансові звіти, у яких, згідно із чинним законодавством, партії і кандидати повинні вказати, куди і скільки витратили, ратуючи голосувати за себе любих. І дива знов не сталося. Кандидат Малецький коштів, як звітує, майже не витрачав. Подробиці далі. 3 187 346 гривень – стільки усі разом витратили під час передвиборчої агітації кандидати у мери, партії та окремі кандидати. Серед 10 претендентів, які намагалися сісти у крісло міського голови, найбільше витратився, принаймні за офіційно оприлюдненими даними, Сергій Ярош. Кандидат від ЄС вклав в агітацію 570 тисяч гривень власних коштів. Оксана Піддубна витратила 334 тисячі 100 гривень, з яких 250 тисяч – кошти місцевого осередку радикальної партії, та 60 тисяч благодійних внесків від фізичної особи, якою виявився радикал Дмитро Кавунник. Витратив на агітацію понад 187 тисяч гривень і Сергій Парчирян. Усі кошти зазначені як добровільні внески від низки фізичних осіб, які робили внески невеликими сумами, але по кілька разів. Трохи більше за 12 тисяч витратив з власного гаманця Андрій Редькін. Геннадій Третичний має 7400 гривень добровільних внесків. Не подали звітність до ТВК Тетяна Сідерка, Юрій Самойленко, Олексій Онищенко, а також кандидат від ОПЗЖ, який зайняв друге місце на голосуванні, Геннадій Іванян. Згідно зі звітом, Віталій Малецький витратив усього 17 700 гривень власних коштів. Попри те, що місто майоріло бордами з його ім'ям, попри фіолетові плакати мало не на кожному під'їзді у місті, попри хвалебні сюжети на провладному телебаченні, майже 18 тисяч нібито пішли лише на виготовлення друкованих матеріалів. Тож агітація обійшлася пану Малецькому майже задарма. Тож напрошується висновок. Кошти на усю цю масштабну фіолетову піар-кампанію узяли з міського бюджету, витративши податки кременчужан. Щодо фінансової звітності партії, то тут політичні сили на виборчу кампанію витратились наступним чином. «Голос» – 3 800 гривень, «Партія Шарія» – 41 850 гривень, «За майбутнє» – 475 791 гривня, «Батьківщина» – 524 880 гривень, «Рідне місто» – 797 014 гривень. Партія простих людей Сергія Капліна «Сила і честь і свобода» повідомили, що не відкривали поточний виборчий рахунок, бо кандидатів висували обласні організації. Нібито не створювала виборчий фонд Радикальна партія Олега Ляшка та Європейська солідарність. Останній день подання фінансових звітів був 1 листопада, після чого Тервиборчком направить звіти до Центральної виборчої комісії, а також повинен повідомити Центральний виборчий орган про відсутність певних звітів, щоб той прийняв остаточне рішення по порушникам. Про те, чим займаються на сесіях Верховної Ради, народні обранці від Полтавщини повідомляють сьогодні загальноукраїнські ЗМІ. Зокрема, спортсмена-нардепа Жана Беленюка журналісти заскочили за переглядом фільму. Було то буквально вчора, 4 листопада. Парламентар вмостився у депутатське крісло, одягнув навушники, певно, щоб колеги у залі йому не заважали. Єдине, постійно змінював пози та закривав рукою екран мобільного телефону, аби не потрапити до об'єктивів телекамер. Але таке собі дозвілля нардепа оператори та журналісти все ж зафіксували. Відповідне відео розмістило видання «Букви». Наш час триває і далі коронавірусна статистика. На Полтавщині за минулу добу зареєстрували 462 нових випадків COVID-19. Щодо Кременчука, то офіційні джерела повідомляють про 29 нових захворілих. Серед них 13 жінок віком від 29 до 66 років та 14 чоловіків віком від 18 до 77 років. Також захворіло двомісячне немовля і дитина 9 років. 20 пацієнтів перебуває на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів, 9 лікуються у інфекційних шпиталях. На жаль, один пацієнт вчора помер.
Загалом, з початку епідемії коронавірусна інфекція у місті уразила 1579 кременчужан. З них 665 одужало, 40 померло. Вже міські ЗМІ сьогодні повідомляють, серед померлих від ковід і водій нашої станції швидкої медичної допомоги. Ажіотаж на вакцини від грипу фіксують сьогодні аптечні мережі міста. За інформацією фармацевтів, попит зріс у рази і партії практично розкуповують наперед. Питання досліджувала наша Тетяна Попруга. Щойно осінь взялася демонструвати погодні примхи, кременчужани традиційно розділилися на прихильників народних засобів запобігання грипу та застуди і тих, хто вирішив вакцинуватися. Ми з удовольствием будемо піднімати собственний імунітет народними средствами. Сама краща вакцинація – це вітаміни. Ми їх п'ємо. Я не делала вакцинацію проти грипу. Как-то все миновало. Лет 20 назад була зроблена така вакцинація. І 37,3 температура була в течение місяця. Батьки вакцинувалися. Широко вакцинуються чи перший раз? Була думка, але вакцин немає. Я спрашувала, от нещодавно це було, буквально де, вже з неділю тому. Причому врач говорила, що навіть заказати зараз невозможно. В общем, много хочуть людей, от іменно від грипу, щоб хоч якась була защита. І виходить, нету навіть зараз вот на поставках, де вони заказують по аптечним сетям. Через пандемію коронавірусу над необхідністю щепитися від грипу задумалися навіть ті, хто у попередні роки цього не робив. А проте купити вакцину у аптеках нині можна хіба що за попереднім записом. Наявності вакцин нема, ми очікуємо, вакцини будуть. Дуже великий попит, але ж ми, на жаль, не можемо всіх задовольнити. Через особливості умов зберігання не кожна аптека має право реалізувати вакцину. Як визнає Світлана, вони останню ампулу продали ще тиждень тому. Цьогоріч на ринку вакцини знайомих для українців-виробників. Джесі Флю – це була трьохкомпонентна виробництво Кореї, да, і була у нас ще ваксігріп. Очікуємо, ще будуть у нас вакцини, так що. А коли очікуєте? Може, десь буде наприкінці, може, того тижня, але очікуємо, ще буде. Тетра буде ваксігріп. Там буде чотирьохкомпонентна і буде Джесі Флю теж чотирьохкомпонентна. Вартість Джесі Флю була яка 234 гривні десь коштувала одна доза, а ваксігрип коштувала десь 330 отак от. Всіх ті, що у нас люди замовляють, ми їх всіх записуємо і тоді, якщо при наявності, вони всі тоді отримають. В одній з аптек по вулиці Київській нам таки пощастило побачити вакцини. Вже бачите, вже готовий шприц. Совсім чуть-чуть була інфлувак, її вже нету. Так, це Голландія робить. І от ваксігріп тетра. Щоправда, усі ці ампули вже продано. Вони чекають своїх власників. Сьогодні ми отримали невелику партію, але свободних доз ми зараз не маємо, тому що люди записувалися ще з августа місяця. І вакцини вже всі викуплені, але у нас є можливість записатися на наступні поставки. Нам обіцяють вакцину від грипу южнокорейського производства, називається на Джесі Флю. Зараз ми отримали вакцину ваксігріп тетра, це вакцина французького производства, чотирьохкомпонентна. Всі вакцини таким образом розроблені, що вони охватують найтяжкі форми грипу, тобто, які трудніше всього переносяться людьми. Це грип H1N1, гонконгський, так називаємо, другий вид теж гонконгського грипу, H2N3, і грип типу Б. Вакцини від грипу производства Южної Кореї, вони немножко дешевле, стоїмость у них десь 300-350 гривень. Вакцина французька 480 гривень у нас була, якщо вона буде в наступній поставці, десь в тих же пределах буде. В аптеках, констатують, у першій хвилі масово щепилися медики, представники транспортних та соціальних установ. Але і серед пересічних містян попит зріс у рази. Спрос ажіотажний, повищений. На сьогоднішній день з кожним днем ще зростає. Тобто люди прибувають, прививають діток, самі прививаються, прививають пожилих людей обов'язково. Многі дуже, ті, хто не прививались раніше, в цьому році перший раз, особливо пожилі, пробують. Аби витримати температурний ланцюг, вакцину з аптеки до лікаря необхідно перевозити у спеціальних термосумках. Согласно приказу, любая вакцина, любая, независимо это от гриппа или какая-то другая, должна храниться и перевозиться при температуре плюс 2, плюс 8 градусов. Вот такие у нас есть сумочки-холодильники с терморегуляцией, холодогены. Покупатели оставляют залог за сумочку, берут вакцину, едут ее, ставят,
привозят сумочку, мы возвращаем деньги. Главное – соблюдать температурный режим. То есть соблюдение, чтобы вся холодовая цепочка соблюдалась от завода-производителя до медработника, который осматривает ребенка или взрослого и делает прививочку. У аптеці разом з вакциною надають усю необхідну супровідну документацію, але і покупець має показати направлення від лікаря. При каждом отпуске вакцины мы даем весь необходимый пакет документов. Сертификат, акт приема передачи вакцины, там, где указана вся информация о вакцине и время, во сколько вакцина забрана из аптеки. От человека, который приходит покупать или забирать свою выкупленную вакцину, требуется рецепт, который выдал доктор. Рецепт выдается доктором после осмотра ребенка или взрослого. То есть обязательно нужно убедиться, доктор должен убедиться в том, что человек здоров на момент прививки, что у него нет противопоказаний. В течение 10 дней после выписки рецепта он может ее, эту прививку сделать. З аптечних полиць розмітають ще й вітамін С, Д3 і цинк. За різними даними, саме ці елементи здатні посилити захист організму у розпал пандемії коронавірусу. В протоколы внесены три основных препарата, которые используются для профилактики COVID-инфекции. Это витамин С в дозировке 500 мг или полграмма. Это цинк, препараты цинка и витамин D3. Эти препараты сейчас номер один, наверное, в аптеке. Повертаючись до питання вакцинації від грипу, провізор визнає, заявки від людей продовжують надходити щодня. Чергову ж партію вакцини сподіваються отримати на початку наступного тижня. В 10-х числах ноября ми чекаємо наступну поставку. Вероятнее всего, це буде корейська вакцина GC-Flu. Може бути, нам удасться заказати ще й ваксігріп. В цьому році ситуація сильно повлияла на спрос на вакцини, але в динаміці кожен рік від грипу прививається людей все більше і більше. А тим часом минулого епідсезону грипом перехворіло понад 5 мільйонів українців. Цьогоріч фахівці прогнозують, на фоні коронавірусу захворілих буде більше у рази. Водночас страх перед пандемією витіснив побоювання громадян захворіти на грип, який циркулював у різні роки, і здатний викликати не менш небезпечну вірусну пневмонію. Епідсезон у кременчуців вже стартував. З настанням осені чимало кременчужан вже встигли захворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. При цьому головний епідеміолог міста заспокоює – власне, грип до нас іще не прийшов. І оскільки між грипом та ГРВІ багато спільного, діагностувати хворобу, спираючись лише на симптоматику, буває досить складно. В таких случаях на вооружении у сімейних врачей є зараз швидкотести, так називаємо. И используя быстро тесты, видя вот это такое пограничное состояние, грипп или не грипп, врач делает быстро тесты и, значит, таким образом диагностирует. Чем больше тестов в лечебных учреждениях, чем больше тестирования проводят врачи, тем больше диагнозов, так скажем, грипп выставляется. Найбільш високою діагностикою хвороби за допомогою швидкотестів відзначився епідсезон 2018-2019. Тоді діагноз грип встановили 57 кременчужанам. У торішньому сезоні тестування у кабінетах сімейних лікарів дозволило виявити 53 випадки захворювання. Щодо особливостей цього епідсезону, клінічна картина вірусних захворювань кардинально різниться від традиційних книжкових шаблонів. Складнішим став і процес розпізнавання пневмонії. Людина відчуває легке нездужання і навіть не підозрює, що в організмі розвивається катастрофа. Пневмонії зараз протікають просто з плохо вираженими симптомами. Температура субфебрильна 37,2-37,3. Но все равно есть жалобы, которые заставляют врача задуматься о том, что это пневмония. Это и сильная слабость, это и длительная температура 3-4 дня. 5 дней температура субфебрильная и не поддается корректировке, все равно она к вечеру она начинает появляться. Значит, в этом случае помогают другие методы исследования, такие как рентгенологическое исследование. Нагадаємо, цього епідсезону в Україні циркулюватимуть 4 штами грипу, 3 з яких відомі епідеміологам з минулих років. І якщо вдатися до статистики, то найгрипознішим видався саме епідсезон 4-річної давнини. Самая высокая заболеваемость у нас была гриппом и острыми респираторными вирусными инфекциями в эпидсезон 2016-2017 года. Вот многолетний мониторинг показывает, что у нас как бы две волны, которые мы прогнозируем всегда и ожидаем. Это конец декабря
и начало февраля. Значит, вот на этой схеме как раз как хорошо, очень хорошо и видно, что начиная с 47-48 недели, а это середина декабря, у нас отмечалась тенденция к росту заболеваемости, и в этот момент были введены вот мероприятия, которые позволили снизить заболеваемость. Во все остальные годы мы не отмечали такого резкого подъема заболеваемости, то есть заболеваемость была на уровне средних сезонных показателей. Пані Лариса додає, найнебезпечніший грип для людей з хворобами органів дихання та осіб похилого віку. Тому надважливо у сезон холодів не забувати про профілактику. І найголовніше – не переносити хворобу на ногах. Порада фахівця – якщо відчули, що занедужали, краще залишитись вдома. Постаратися поменше знаходитися в плохо проветриваємих, закритих поміщеннях, постараться не контактировать с людьми, у которых есть клинические проявления болезни. И особое внимание к тем людям, которые заболели. Все-таки заболевший человек должен оставаться дома. Он является основным источником инфекции для здоровых людей, для здорового окружения. Значит, остаемся дома, вызываем врача или консультируемся с семейным врачом по телефону и начинаем принимать лечение. Ни в коем случае люди, которые заболели, не должны ходить на работу. Ми продовжимо наш випуск. Пропозиція суттєво перевищує попит. Пандемія COVID-19 неабияк вплинула і на український ринок праці. Так, за інформацією Державного центру зайнятості, станом на 1 жовтня поточного року кількість офіційно безробітних українців сягає понад 433 тисяч. При цьому кількість вакансій лише 68 432. Тобто на одне вільне робоче місце аж 6 претендентів. Власне, у Кременчуці ці показники ще більш невтішні. Водночас у міському міжрайонному центрі зайнятості, як то кажуть, оптимізму не втрачають. Подробиці у сюжеті. На сьогоднішній день на обліку у центрі зайнятості перебуває 3829 осіб. Цифра чималенька, водночас було ще і більше. Зокрема, влітку цього року, визнають фахівці. Коронавірусний ринок праці сьогодні у чомусь нагадав досвідченим фахівцям центру зайнятості кризові 90-ті. На початок року у нас було 1350, в початку іюня численность була 1291. Потом карантинные мероприятия, эпидемия. И уже на конец апреля 3454. Но самый пик, самый максимум, мы его не перескочили, мы потом уменьшилось у нас количество безработных. Было в конце июня 4076, вот мы отметку в 4000. Вот. Потом снова количество безработных уменьшилось. Ну, я здесь работаю больше 20 лет. Был, по-моему, кризис, вот тот, который 90-е годы, до 5 доходило. Серед нинішніх безробітних більше жінок, є молодь. А ще, якщо говорити вже за певні підприємства, то чимало кременчужан залишились без роботи через значний спад виробництва на тому ж таки сталеливарному заводі. Саме звідти центр зайнятості останнім часом прийняв відразу кілька сотень людей. Состав наших безработных на сегодня. Женщины составляют 61,4%, мужчины 38,6%. И молодежь до 35 лет почти 31%. На учете стоят лица, которые имеют группу инвалидности, 204 человека. За неделю с 28 октября 73 человека получили статус безработного. Это те, кто уволился со стальзавода по сокращению вот в последнее время. Но так как была там волна, это было не сокращение, просто упал объем производства. Люди просто увольнялись там по заканчиванию контрактов, по окончанию. То есть на сегодняшний день, если говорить о тех, кто пришел к нам со стальзавода, имеют статус безработного, 538 человек. Потихоньку идут автозавод. Я вам хочу сказать, сегодня подходила к нашим администраторам, интересовалась буквально ситуация именно в последние дни. Сказали, пошла молодежь. Но молодежь пошла, как кто не закончил школу, не поступил в какие-то профессиональные учебные заведения. То есть это те, у которых и образования нет специального, и опыта работы нет. А центр занятости, он подыскивает работу тем, у кого есть хотя бы какой-то опыт или образование. А ось із вакансіями усе доволі складно. Хоча і кажуть, хто шукає, той завжди знаходить. От лише коли на одне робоче місце відразу 8 безробітних, відомий вислів звучить вже не так оптимістично.
На сегодняшний день в базе данных 443 вакансии. На 1.11 прошлого года у меня остались вот старые документы, значит, ровно в три раза, 1257. То есть количество вакансий уменьшилось. Вот. Ну, это не говорит о том, что работы в городе нет. Работа есть, мы предлагаем, ищем. Есть и горящие вакансии, причем с неплохой заработной платой. На сегодняшний день есть, допустим, запрос токарь, специалист, водители. Просят людей, которые не имеют специальной подготовки, дворники, прибиральники, вот, медперсонал. Медперсонал нужен. Медперсонал от низа до верха. И врачи разной специализации, и медсестры, и младшие медицинские сестры, трактористы нужны, швеи, повара, станочники разных профилей, слесари, сварщики, электромонтеры. Эти вакансии у нас есть. Приміром, якщо той такий вагонобудівний завод, визнає у продовження пані Калапкіна, завжди шукав робітників, завжди брав участь у всіх ярмарках вакансій, то нині свій попит вже значно знизив. По вагонному заводу можу сказати, масово люди не йдуть, але я, ну і ви ж, мабуть, теж владієте ситуацією, упали об'єми, закази і так далі, да, поки ситуація не розрішилась. Да. Водночас у кременчужан наразі є шанс працевлаштуватися на підприємства сусідніх регіонів, зазначають у продовження фахівці. Ми ж працюємо зараз в общій системі, яка охватує всю Україну. Ми можемо предлагати вакансії в інших регіонах. От на нас вийшло харківське підприємство. Это тяжелое машиностроение, и они очень заинтересованы в тех людях, которые в силу тех или иных причин уволились, допустим, с автозавода. Mm-hmm. Это их профиль, они вышли на нас, у нас есть сектор рекрутинга, который работает с анкетами людей, ищущих работу. У пошуках роботи сьогодні на порозі міського центру зайнятості і молодий фахівець Сергій. Я работал не по специальности, попал под сокращение во время карантина, и сейчас в поисках работы. Кто вы по специальности? Автослесарь, шиномонтажник. Важко знайти зараз роботу? Ви десь працювали? По спеціальності, по моїй спеціальності, нужен опит роботи, по більшій частині. Но опит роботи, як таковий, предоставляють в училище, де я учився, але його недостатньо для того, щоб устроїтися по спеціальності. Перспектива в нашій країні, розвиття, вона є, але вона мінімальна, тому багато виїжджають колосальними темпами, колосальними кількістю людей. Хто ви по спеціальності? Яку шукаєте роботу? Економіст. Підприємство. Заказу вже не було, тому остановилась. І... Важко знайти роботу економістичну? Так, тяжело. Зараз тяжело. Ми в 2014 году останавливались, тоді було проще, зараз тяжелее. До речі, записатись до фахівця центру зайнятості сьогодні можна і онлайн. Діє так звана електронна черга. Пані Ірина розповідає, хоча деякі карантинні обмеження вже зняли, водночас масових заходів, семінарів для безробітних поки, звісно, не проводять. Если летом было такое, что мы не принимали людей вживую, это было все в онлайн, это было все в компьютерном варианте, сейчас мы ведем плановый прием людей. В день у нас на сегодня, кстати, хочу сказать, около 30 статусов. З позитивного, якщо можна так сказати, нині немає жодних затримок із виплатою допомоги із безробіття. Несмотря на статью увольнения, раньше были поважно, неповажно, відкладення допомоги. Сейчас она с первого дня, когда человек получает статус безработного, начинается начисление. И увеличилась минимальная сумма, была 600 с лишним, сейчас это 1000 гривен. В любом случае это гарантировано пособие по безработице. А максимальная 8788. Мінімальну допомогу із безробіття сьогодні отримує близько 2000 містян. Максимальну ж – 440, визнає наостанок Ірина Калапкіна. Полювали лисицю, повідомте єгеря. У товаристві мисливців та рибалок інформують, збирають дані для дослідження ефективності перорального вакцинації диких тварин. Фактично спеціалісти перевіряють, чи поласували звірі ліками проти сказу, розкиданими з літака. Водночас вже цієї суботи анонсують і старт сезону полювання на хутрового звіра. Відповідну дату затверджено наказом ще у червні. Сезон полювання на диких хутрових звірів, а саме на зайця-рисака, розпочнеться у нас 7 листопада в суботу. Відмінності від попередніх років тільки в одному – в днях. Порядок. Умови проведення полювання залишаються ті ж самі. Відкриття сезону полювання відбувається на всій території в суботу і неділю. До кінця грудня полювання на лівому березі проводиться по суботам
а по неділям єрською службою і повноваженими відповідними особами проводяться колективні облавні полювання на хижаків. А те ж саме відбувається по суботам на правобережжі. Саме Кам'яно-Потоківська і Білецьківська сільська рада. З 1 січня і по 31 січня днями полювання у нас будуть субота і неділя. На одного мисливця норма добування – один заєць на один світловий день. З 15 жовтня єгері видають картки по первинним організаціям, а також за місцем дислокації, для того, щоб не створювати скупчення людей у нас в приміщенні нашої організації. Сезон полювання буде проводитись в тих місцях, де можуть перебувати не тільки інші мисливці, але і грибники, люди, які, можливо, відпочивають. Виходячи з цього, бути дуже уважним, не стріляти по цілі, яку неясно видно, і дотримуватись мір пожежної безпеки, тому що все-таки сухої рослинності достатньо багато і потрібно зберігати навколишнє природне середовище. Приватна школа сьогодні завітала до працівників та утриманців міського комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». І хоч відвідувачі були малими на зріст і дещо полохливими на початку екскурсії, за допомогою дорослих їм таки вдалося дещо дізнатися на тему «Таємне життя тварин». Анна Плаксій продовжить тему. Дорогоцінним часом безтурботних канікул пожертвувала ця малеча, аби дізнатися більше про таємне життя тварин. Саме таку тему обрали їх викладачі для цілого циклу уроків, і ось один з них став виїзним – до кудлатих, у яких дійсно більше таємниць, аніж будь-якого. Всі собаки, які зараз ви бачите, хлопці, це всі спасені з вулиць. А як собаки з'являються на вулицях? От як ви думаєте? Як? Я думаю, вони рождаються. Рождаються, да. А ще їх викидують. Ще. Я думаю, їх викидують, як забиті ігрушки. Да, ти дуже правильно сказала, як забиті ігрушки. І дійсно, на широкий загал пишатися кинутою на призволяще або збитою на дорозі твариною ніхто не буде. А відтак десятки сумних історій можна прочитати просто у собачих очах і почути їх від працівників спецсервісу. Так вчора в центрі міста жінка-водій проїхалась по випускниці спецсервісу. Собаці із хворими від народження лапами – білці, що живе у дворі магазину «Роксолана». Кажуть, гальмувати водійка навіть не стала, поїхала собі далі. Люди викликали спецсервіс, собаці надали кваліфіковану допомогу. Буквально в течение 10 минут посыпалась масса звонков. То есть мы даже не предполагали, что количество, такое количество людей ее знает и любит. Мы называем ее Роксолана. Это наша старая знакомая, любимая собака. В течение 5 лет она регулярно попадает к нам и на стерилизацию, и на прививки. Вчера случилась трагедия. Она попала под машину. Травмы очень серьезные. Но, в общем-то, прогнозы ветеринар дает такие благоприятные. Жить собака будет. Вчера ей наложили швы, довольно-таки масштабные у нее повреждения на лапе и на голове. Ну и, как, конечно же, сотрясение мозга, ее прокапали, прокололи. Вот, она передает всем привет, мне сегодня сказала, передайте, пожалуйста, всем, кто за меня тревожится, волнуется, что я жива, что я в спецсервисе и что я постараюсь как можно быстрее к вам вернуться. А ось це руде таксиня на руках у пані Марини про все забуває від щастя бути просто у теплі, мовчить про свою долю, а про те ледь не загинуло, кинуте господарями на призволяще. Кволе, хворе, практично лисе потрапило до спецсервісу. Дивом вижило. Стало потроху їсти, одужувати, вкриватися новою шерстю. І вже реально помітно, яка це буде гарна, ошатна і розумна, длинношерста такса з темними підпалами на вухах та хвості. Цей малюк, як певно, усі такси у світі знає собі ціну, тому вже давно призвичаєвся до умов гамірного і жвавого собачого гуртожитку, на велетенського розміру сородичів поглядає навіть якось зверхньо, і комфортне містечко собі відхопив у теплому тамбурі. Як відвоював його у велетнів, це, певно, теж його велика собача таємниця. А от що точно не таємниця, він шукає собі господаря.
передаем привет хозяину, что несмотря на то, хозяин, что ты меня бросил и довел до такого состояния, я все еще жив, почти здоров. Вот. И, наверное, скоро, когда буду совсем здоровым, меня заберет какая-нибудь, мы надеемся, очень добрая семья. Ну и потечет обычная счастливая домашняя собачья жизнь. Кожна ось така екскурсія – то дійсно шанс. Комусь – отримати додаткові смаколики, а комусь і найголовніший собачий шанс у житті – знайти собі справжній дім і справжнісінького господаря. У нас є друзі, які вже брали з цього приюту домашніх там, собачок і котиків, то вони живуть вже в домашніх умовах. От, тому ми підтримуємо цей приют. Дуже добра справа, як ми розуміємо, да? І дуже раді, що в нашому місті є такий приют. З півтора десятка учнів кілька особливо допитливих і сміливих побачили буквально усі закутки пункту перетримки тварин. Проте усім їм точно буде що розповісти сьогодні вдома своїм татам і мамам. Дітей маса емоцій, вони зразу не зрозуміли, то хтось злякався. Но, в принципі, ми дуже раді, що вони побачили, в яких умовах перебувають ці тваринки. І, можливо, вони будуть розказувати іншим дітям, може, батькам. І, можливо, хтось забере якусь тваринку до себе додому. У юного розумника на ім'я Савелій жодних вагань у своєму ставленні до тварин немає. Хороше. Мені шалять їх собак дуже. А у тебе вдома є собака? Ні, тільки кот. Тільки кот? А ти б хотіла кот, хабіки і 25 або 24 риби. Тож батькам, які дбають про людяність своїх дітей з малку, працівники пункту перетримки безхатніх тварин передають свої найщиріші вітання. І величезну подяку як за виховання цих юних добродіїв, так і за смаколики та теплі для тварин ковдри. Ну і, звичайно, головна настанова дітям від них вже на виході. Запомніть, будь ласка, цей день. Запомніть ці печальні очі, ці больних собак. Зробіть так, щоб цього не було, щоб кожна собака була щаслива, дуже просто. Просто треба ніколи, ніколи не викидувати з дому того, кого в дом привели. Ми в відповіді за всіх. За кожну собачку, за кожну птичку, яку прикормили, за кожну кошечку. Правильно? І це, певна, головна таємниця життя домашніх тварин. Відповідальний господар понад усе. На сьогодні це все. Крапку у випуску поставить прогноз погоди на завтра та вихідні. Я ж дякую всім за увагу і бажаю вдалого закінчення робочого тижня. До побачення. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Синоптичну картину в Україні визначатиме потужний антициклон – область високого атмосферного тиску і сухої погоди. 6 листопада на заході країни у Львові хмарно з проясненнями і без опадів. На термометрах від 1 до 10 градусів тепла. На півночі країни у Києві спостерігатимемо мінливу хмарність, опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів зафіксують від 1 до 9 градусів вище нуля. І про метеоумови на півдні країни. В Одесі на зміну ясному і сонячному ранку прийде хмарний з проясненнями і вітряний день. Без опадів. На термометрах від плюс 5 до плюс 12 градусів. На сході країни у Харкові сонце від ранку заховається за хмари, але будуть і прояснення. Стовпчики термометрів зафіксують від 4 до 9 градусів вище нуля. У центрі країни, а саме у Полтаві, протягом усього дня спостерігатимемо помірну хмарність. Опади малоймовірні. Температура повітря коливатиметься у межах від 3 до 9 градусів з позначкою «плюс». Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї.
І про синоптичну картину у Кременчуці на 6 листопада і найближчі вихідні. У п'ятницю ранкові хмари вдень почнуть відступати і визирне сонце. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів зафіксують від ранкових плюс 6 до денних плюс 9 градусів. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. У вечірній час доби спостерігатимемо мінливу хмарність на термометрах плюс 8 градусів. У суботу, 7 листопада, попри ранкову хмарність, очікуємо на ясний, сонячний, але вітряний день. Без опадів. На термометрах від 9 до 12 градусів тепла. У неділю, 8 листопада, переважатиме хмарна з незначними проясненнями і суха погода. Стовпчики термометрів зафіксують від 7 до 10 градусів з позначкою «плюс».